Заклик про допомогу. Український політв'язень Станіслав Клих оголосив голодування. Десятки постраждалих, тисячі евакуйованих. Масштабні пожежі біля Єрусалима та Хеврона. Повітряний трактор. В Україні розробили дрон, щоб полегшити роботу аграріїв. Про все це поговоримо у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Один український військовий поранений цієї ночі на Донбасі. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Минулої доби на передовій зафіксовано 11 ворожих атак. Бойовики накривали вогнем з великокаліберних мінометів та протитанкових ракетних комплексів. Найгарячіше було біля Миколаївки та Пісків. Наші захисники контролюють ситуацію на лінії розмежування. За даними розвідки, двох окупантів знищено, одного поранено. Місце перебування 8 захоплених українських військових з'ясовує Офіс українського омбудсмена. Про це Людмила Денісова повідомила на сторінці у Фейсбук. Написала, що тримає питання на особистому контролі. Поліція зареєструвала справу за статтею «Викрадення людей». Тим часом деякі ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, армійцям ватажки донецьких бойовиків закидають підготовку терактів. Нагадаю, 8 бійців ЗСУ в середу відхилилися від маршруту і потрапили на окуповану територію, де їх захопили російські найманці. Український політв'язень Станіслав Клих оголосив голодування. Про це його мати повідомила російській правозахисниці Тетяні Щур. Терпіти приниження, жахливі умови утримання, холод у камері та гидку їжу більше не сила, пояснила жінка. Тому бранець наважився на такий протест. Це символ заклику про допомогу до нового президента України. Нагадаю, Станіслава Клиха російські силовики незаконно затримали у 2014 році і звинуватили в участі у бойових діях проти військ Федерації під час Чеченської війни 94-95 років. Чоловіка засудили до 20 років. Нині українець перебуває у в'язниці Верхньоуральська Челябинської області. Клих неодноразово заявляв, що його катували і внутрішньовенно вводили психотропи. Модернізовані реактивні системи «Вільха» випробували на військовому полігоні Одещини. Під час серії запусків перевірили тактично-технічні характеристики ракет та систем наведення зброї. В «Укроборонпромі» зазначають, нова версія «Вільхи» здатна вразити противника на відстані 130 кілометрів. Тестування минули успішно, тож в Міноборон розраховують з серпня по жовтень провести державне випробування і поставити систему на озброєння ЗСУ, наголосив міністр оборони Степан Полторак. Американський Сенат пропонує збільшити безпекову допомогу Україні до 300 мільйонів доларів. Таку суму в оборонному бюджеті на наступний рік затвердив парламентський комітет з питань Збройних сил. Про це повідомляє посольство України у США. Із загальної суми 100 мільйон доларів підуть суто на летальні види озброєнь. Окрім того, американці планують надати українському війську засоби берегової оборони та протикорабельні ракети. Закон про оборонний бюджет США набуде чинності після того, як його підтримають Сенат, Палата представників і підпише президент. МВФ готовий продовжити співпрацю з Україною після призначення нового уряду. Директор прес-офісу установи Джері Райс повідомив, що місія фонду продовжує конструктивні переговори з Києвом. На запитання, чи становлять рішення про розпуск Верховної Ради та відставку уряду ризики для надання фінансової допомоги Україні, Райс відповідати відмовився. Сьогодні вранці на Закарпатті рятувальники знайшли тіло п'ятикласника, якого напередодні змило хвилею. Це сталося у селищі Веловець. Хлопець на перерві побіг дивитися, як річка вийшла з берегів і впав у воду. Очевидці намагалися його врятувати, але марно. Тіло знайшли за 3 кілометри від місця падіння, повідомили в обласному управлінні ДСНС. У регіоні протягом 3 діб випала місячна норма дощів. Через таку ситуацію обласна влада має намір звернутися до урядовців з проханням виділити з резервного фонду кошти для ліквідації наслідків повені. Більше розповість Мар'яна Мартин. Приблизно опівночі Ірину Чубирку із села Тур'яполяна розбудив шум. Її хату затопило.
внезапно почали все, холодильник і всю техніку, то-то, і раз позираємо, все, бетон почав рухати, горі, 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 і все. Річка вийшла з берегів. Було підтоплено близько 62 дворогосподарств, із них 31 житловий будинок. Мости пошкоджено, а між селами Порошково і Свалявка стався зсув ґрунту. Внаслідок підняття рівня річки, внаслідок опадів відбувся зсув ґрунту і дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Близько 70 дворів підтопило на Перечинщині. Ще вчора тут була галявина для відпочинку з альтанками. А он за тими деревами зазвичай протікає ріка Тур'я. Через інтенсивні дощі води її вийшли на заплаву і вже буквально в кількох сантиметрах від дороги. А на Іршавщині річка Боржава підтопила трасу Мукачево-Ругатин. Шляховики рятують проїзд мішками з піском. Загалом по області затопило понад 800 гектарів сільських угідь та 170 гектарів пасовищ. Обласні депутати зібралися на позачергове засідання. Вирішують, як компенсувати людям збитки. Звернулися по допомогу й до Кабміну. Кажуть, наслідки негоди могли бути не такими серйозними, якби в Раді звернули увагу на протипаводкову програму «Тиса». Як мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовану польдерну систему, так як воно передбачено, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Синоптики попереджають, негода ще кілька днів не відступатиме. Дощі припиняться, кажуть, в обласному центрі гідрометеорології лише у вихідні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Запоріжжі кілька десятків атовців зосталися без землі. Коли люди прийшли оформлювати право власності на ділянки, виявилося, що в них уже є господар. Як таке могло статися, з'ясовував Сергій Бордюжа. Тут знаходяться наші участки сімей погибших, ті, що були виділені ще в маї місяця минулого року. Микола Говоруха показує, де планував звести будинок для молодшого сина. Старший Олександр Говоруха загинув у 2015-му під Дебальцевим. Його ім'ям названа одна з вулиць міста, а в мері серед багатьох інших є і його портрет. Усі ці роки родина загиблого героя чекала на обіцяну ділянку. Отримали на околиці Запоріжжя. Тут черта міста, вот, добиратися добре, транспортна розв'язка нормальна. Та тішилися недовго, коли ж почали оформлювати право власності на землю, були приголомшені. У цього поля є власник. Відкриваємо кадастрову карту, да, дійсно, оказується, все, що ніж дороги, 4 квартали, 91 ділянка, вона знаходиться на приватній власності. Тут паї по 3,5, по 4 гектари, ну, ми бачимо, що тут пшениця росте, люди обробляють. У Держгеокадастрі кажуть, їхньої вини в тому немає. На сайт Держгеокадастру, публічну кадастрову карту, є інформація про ці земельні ділянки, що вони там фактично є і перебувають в приватній власності. У мерії ж пояснюють, земля належить місту. І коли її виділяли, була вільна. Як доказ, показують документи кількарічної давнини. Ми бачимо, що ці земельні ділянки, вони чисті. Вони вільні, жодних земельних відведень тут немає. Тож і ухвалили рішення роздати землю учасникам АТО. На містобудівній раді був присутній представник Держгеокадастру. Жодних зауважень, заперечень або протестів заявлено не було. А вже зараз, кажуть чиновники на сайті того ж Держгеокадастру, вони і справді бачать, земля розпайована. Як це могло статися, не розуміють. Пояснення ми отримали в прокуратурі. Виявляється, землю, яка належить місту, незаконно передали у приватну власність керівники сусіднього Вільнянського району. Вони вчинили розтрату земель, передавши 32,5 гектари фізичній особі, хоча ці землі належали Запорізькій територіальній громаді. На час розслідування прокуратура наклала арешт на землю, та чи зможуть на неї претендувати ті, хто захищав Україну на Сході, наразі невідомо. Це вирішуватиме суд. А поки що чиновники намагаються порозумітися з ветеранами АТО. Кажуть, шукатимуть компроміс, пропонуючи інші ділянки землі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Рада Європи розгляне новий мовний закон України на відповідність до норм міжнародного права. Лист у Венеційську комісію направив голова моніторингового комітету ПАРЄ Роджер Гейл. Цей комітет відстежує дотримання країнами-членами Ради Європи їхніх зобов'язань у сфері демократії, верховенства права та захисту прав людини. Висновки експерти можуть схвалити під час жовтневої чи грудневої пленарних сесій.
На Вінниччині затримали членів банди, які тероризували бізнесменів. За даними слідства, від місцевого підприємця вони вимагали повернути вигаданий борг 240 тисяч доларів або переоформити на них 200 гектарів фермерських угідь. Щоб чоловік поступився, його побили. Трьох рекетирів затримали, саме коли аграрій передавав їм документи на власність землі. На Одещині вбили колишнього мера Тирасполя, що у Придністров'ї. Тіло Андрія Безбабченка правоохоронці виявили у занедбаній будівлі в селі Вапнярка. У чоловіка були зв'язані руки і пробита голова. Його авто стояло неподалік. У поліції вже відкрили три кримінальні провадження. Нагадаю, Безбабченко 4 роки очолював так звану Тираспольську адміністрацію. У президентських перегонах 2016-го підтримував тодішнього очільника Придністров'я Євгена Шевчука. Після його програшу втік з невизнаної республіки. У Черкасах син колишньої судді Соснівського райсуду нацькував 2 стафорширських тер'єрів на собаку свого знайомого. Інцидент стався у середмісті на очах у десятків перехожих. 2 бійцівських пси буквально роздерли тварину та покусали її господаря. Це перший візит Івана Атамася до поліклініки після тижня лікування в стаціонарі. Хірург із жахом оглядає травми. Хлопець дістав їх, коли намагався захистити свого собаку від 2 розлючених бійцівських псів. Я старався захистити, сам отримав рвані рани. Дану хлопець підібрав 6 років тому на вулиці ще цуценям, і вона одразу стала улюбленицею родини. Хлопець розповідає, тиждень тому сиділи компанією, в якій був і його однокласник Юрій. Несподівано для всіх той спустив 2 своїх стафордширів на Дану. Плями крові видно й досі. Пси розірвали собаку на очах десятків людей. Свідки стверджують, власник навіть не намагався їх відтягнути. Судячи з того, що я йому підійшла і, ну, в принципі, казала, що, ось забери, будь ласка, то і він відпустив цей час, то можна судити, що свідомо. Власник стаффордширів Юрій Дерунець – непроста особистість. Колишній співробітник виконавчої служби та Державної служби охорони, син колишньої судді Соснівського районного суду Черкас. На його рахунку 3 ДТП та керування у нетверезому стані. Щоправда, покарання за це Юрій не поніс. Аби розпитати про те, що сталося, ми приїхали до чоловіка додому. Це ті самі собаки, які розірвали Дану і накинулись на Івана Атамася. Бабуся Юрія, пані Марія, запевняє, пси її, а Юрій лише іноді з ними гуляє. У те, що вони когось покусали, не вірить. Ну, а як вони слухаються вас більше чи Юру? Ну, вони можуть і вас навіть слухатися. День-два можуть. Вони всіх, кого хочеш, бо вони... Я говорю, в дім заходиш, вони тільки покривали і улеглись, і лежали. Нікого, нічого. Вона дитинниця. Це вже інший район Черкас. Рівно рік тому на цьому дитячому майданчику Андрієві довелося рятувати місцеву дворову собаку Найду від тих самих стафорширів Юрія Дерунця. Вони прям травили ось тут, вони збивав собаку. Вони гризли її, а він ще її пінав. Там вопроси задавав, зам начальнику веде. Я говорю, як вопрос рішається? Ніякої реакції там не було. Так само, як і Андрій Ліньов, Іван звернувся до поліції. Заяву прийняли, але провадження поки не відкрили. Я так розумію, що представник очікує довідки від постраждалого про те, яким тілесні ушкодження були нанесені. Тим часом, за словами Івана, власник тер'єрів-вбивць вже почав погрожувати очевидцям кривавої бійні, аби ті не давали свідчення у поліції. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. За результатами екзит-полів на виборах до Європарламенту у Нідерландах перемогли проєвропейські політсили. Партія праці, Народна партія та християнські демократи на 3 отримали 13 депутатських місць. А ось їхні суперники, праві популісти, попри лідерство під час попередніх соцопитувань, можуть претендувати лише на 4 мандати. Нагадаю, напередодні своїх представників у новому скликанні Європарламенту обрали голландці та британці. У Сполученому Королівстві екзит-пол не проводили. Сьогодні голосування відбудуться в Ірландії та Чехії. В інших країнах ЄС вибори призначені на суботу-неділю. Загальні офіційні результати оголосять тільки після закриття останньої дільниці в неділю ввечері.
В Ізраїлі вирують пожежі. У центрі країни одночасно спалахнули кілька осередків у лісах і полях біля Єрусалима та Хеврона, а також на кордоні з Газою. Від отруєння продуктами горіння постраждали понад два десятки людей. Через загрозу для поселень евакуйовані кілька тисяч жителів. Причиною масових пожеж вважають порушення заборони розпалювати багаття. Ситуацію погіршує спека. Ізраїльські надзвичайники наразі воюють з полум'ям самотужки. Але влада країни не відкидає звернення по допомогу до міжнародної спільноти. У Каліфорнії пошту почали доправляти безпілотні вантажівки. Двотижневий експеримент об'єднає три південно-західні штати. Його мета – визначити, чи будуть самокеровані автомобілі ефективнішими за традиційні. Щоправда, поки задля безпеки водій та інженер у кабіні стежитимуть за дорожньою ситуацією та роботою техніки. Науковці впевнені, у разі успіху їхня технологія розв'яже проблему нестачі кваліфікованих кермувальників та здешевить поштові перевезення. У небі над Румунією ширяла летюча тарілка. Однак це не корабель прибульців, а розробка румунських інженерів. Свій витвір вони назвали всебічно «льотовий об'єкт», оскільки він може будь-якої миті змінювати напрямок руху та навіть підійматися до гори дном. Такого ефекту винахідники досягли завдяки особливій формі пристрою. Вони зробили тарілку абсолютно гладкою, щоб потоки повітря не затримували її рух. Завдяки ідеї зробити повністю гладкий корпус, проєкт отримав новий поштовх. Я назвав це концепцією «Дельфіна». Однак я не був цілком упевнений в успішності розробки, доки не випробував її. Перший етап досліджень проходив у центрі в Галаці. Ми протестували тарілку в кавітаційній трубі, і результати виявилися позитивними. Тоді я зрозумів, що проєкт буде успішним. Трактор «Літун» для оброблення полів. В Україні розробили зрошувальний дрон, щоб полегшити роботу аграріїв. Апарат надшвидкий і потужний, а ще повністю автоматизований. Як працює винахід, бачила Анастасія Старовойт. Над створенням та вдосконаленням цього летючого зрошувача його розробники працювали 3,5 роки. Був досвід у конструюванні маленьких перегонних дронів, тож вирішили використати його в аграрному секторі. Перший наш дрон, він був більш громоздкий. Ми на ньому спробували поработати. Вроді би, як він піднімав большу тяжесть, піднімав много кілограмів за собою нести, але ми побачили, що ефективність дуже маленька, тому що треба більше батарей ставити, і вони у нас дуже дорогі, і ми вирішили немножко мінімізуватися. Ми ж як думали, приїдемо на поле, воно буде квадратне, тобто проблем ніяких не буде. А коли ми приїхали на реальне поле, по центру то дерево, то стовп. І почалась куча проблем. Ізначально програма не дозволяла обльот препятствий. Тобто, треба було дорабатувати програмне забезпечення. Почали допрацьовувати, мінімізували вантажопідйомність із 60 до 10 кілограмів, зробили дрон більш компактним. Тепер він легко вміщається в авто. А головне, обробляє чималу площу з мінімальними витратами. Ось це диво техніки розганяється до 30 кілометрів на годину і підіймає 10 кілограмів вантажу. За 15 хвилин польоту коптер може обробити 4 гектари поля і майже 200 за 12,5 годин. Це вже третє покоління так званого летючого трактора. Аналогів в Україні немає, а схожі розробки в Китаї та Канаді поступаються українській у потужності. Їм не треба управляти. Он летит, если вдруг садятся батарейки раньше времени, у него есть стоит там автоматика своя, которая даст ему отсечку, он вернется на базу и нам расскажет на своем языке, что со мной что-то не так. Например, у меня сели батарейки, мне их нужно поменять. Или стоит датчик воды внутри в баке, который скажет, у меня закончилась жидкость. Продавати летючий трактор розробники не планують, хоча розповідають, охочих придбати його чимало і не лише в Україні. Кажуть, обслуговуватимуть аграрні підприємства. Наразі ж систему ще тестують, щоб зайти на ринок уже з досконалою технологією. Анастасія Старовойт, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. У Японії за допомогою сучасних технологій боротимуться з домаганням до жінок у транспорті. Як смартфон може врятувати під час нападу, знає Оксана Гашева. Поїздка громадським транспортом у годину пік для японок – справжнє випробування. Уже не перший рік країна бореться зі збочинцями, які, користуючись тиснявою, торкаються незнайомих дівчат. Найчастіше від домагань страждають школярки. У переповненому вагоні мені просто немає куди подітись від людей. Це страшно, особливо вночі.
На станціях метро чергують правоохоронці. Якщо порушника спіймають, він проведе за ґратами до 7 років. Однак попросити поліцейських про допомогу або закричати дівчата часто не наважуються. Я не зможу закричати, якщо хтось до мене чіплятиметься. Адже якщо я це зроблю, збочний зможе зажадати помститися. Мені ніяк його не зупинити. Тож боротися з домаганнями вирішили без слів, за допомогою цифрових технологій. Поліцейський департамент Токіо запустив мобільний додаток з назвою «Цифрополіція». Якщо до дівчини чіпляються, вона може одним кліком активувати спеціальну програму, яка одразу ж запустить гучну сирену і вигук «Зупинись». На червоному екрані з'явиться напис «Поруч збочинець, будь ласка, допоможіть». Тож наляканим жертвам не доведеться кричати. Вони зможуть просто показати іншим екран смартфону. Думаю, цей додаток справді допоможе. Страх багатьох паралізує, їм відбирає мову. А тепер достатньо просто мовчки натиснути кнопку. Програму вже завантажили понад 250 тисяч людей. Щомісяця це число зростає ще на 10 тисяч. Для соціального, а не розважального додатка це доволі непоганий результат. Окрім допомоги жертвам домагань, безплатна програма має інші функції. Завдяки їй діти також зможуть одним кліком повідомити батьків та поліцію про крадіжку чи напад злодія. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. У Букінгемському палаці відбулася найбільша за останні 65 років виставка робіт «Да Вінчі». Публіці показали підготовчі ескізи до найвідоміших робіт художника, а також відбиток його пальця. Найціннішими перлинами колекції стали 2 автопортрети «Да Вінчі» та замальовки до картин «Таємна вечеря» і «Спаситель світу». Також відвідувачі експозиції ознайомилися із записами анатомічних досліджень митця. Алею українських діаспор створюють в столиці українці з усього світу. У Русанівському парку понад 100 молодих дерев висадили представники 12 держав. Бачила Іванна Ілліна. Віта живе у Туреччині вже понад 25 років. Каже, попри те, що нині її життя повністю пов'язане з цією країною, сумує за батьківщиною. Тому і вирішила залишити тут частинку себе. В Туреччині дуже багато дерев. Ми подивилися, яке дерево приживеться в Україні. Тому що якщо посадити те ж саме олівкове дерево, воно в Києві не зможе жити, тому що воно холод не переносить. Тому ми вибрали дуб, те, що вже точно воно буде жити тут і буде від української громади Туреччини. Садити дерево на алеї діаспор українка приїхала разом із чоловіком. Я дуже люблю цю країну, бо між Україною і Туреччиною насправді багато спільного. Тому я вирішив підтримати свою дружину та посадити тут дерево разом. Хочу, щоб у цій країні щось нагадувало і про мене. Дуби, сосни, тополі, горіхи та бук. Для висадження кожна діаспора обирала своє дерево. Ми будемо саджати калину. Це так вирішила діаспора, тобто ми збирали голоси і проголосували всі за калину. Так? Так, більшість голосів за калину. Це як особлює Україну. Ми сумуємо за Україну кожного дня. Участь в алеї бере понад 100 держав по дереву від країни. Саджатимуть алею кількома етапами, адже зібрати всіх одразу, кажуть ініціатори, неможливо. Ми плануємо на кожен сезон, тобто 2 рази на рік можна висаджувати, це весна і осінь. Ми плануємо до 20 дерев кожного разу висаджувати. От таким чином, я думаю, 2-3, можливо, 4 роки і вже повністю сформується алея. Вони пишуть, приїздитимуть сюди, бачитимуть свої дерева. І таким чином є надія, що ми створимо все ж таки майбутнім культурний центр. Біля кожного саджанця залишають пам'ятний напис. Так, за словами організаторів, ця алея символізуватиме зв'язок з українцями в усьому світі. Іванна Ілліна, Василь Миновщуков, новини, телеканал Інтер. Компанія SpaceX з третьої спроби запустила ракету-носій Falcon 9. На її борту 60 інтернет-супутників. Сателіти призначені для створення глобальної системи передачі мережевого трафіку. Кожен пристрій важить 227 кілограмів і оснащений потужними антенами, а також сонячною батареєю. Супутники обладнані системою астроорієнтації, що допомагає точно визначати їхнє місце розташування. Ракета стартувала з космодрому на мисі Канаверал у Флориді. Її перший ступінь вдало приземлився на плавучу платформу в Атлантичному океані. США зробили перший крок до втілення програми з освоєння місяця. Інженери НАСА узялися за створення енергетичного модуля та електродинамічного двигуна для навколомісячної станції.
Обладнання допоможе коригувати орбіту комплексу, а також доправляти до нього різні типи ракет-носіїв. На думку розробників, у майбутньому станція надасть доступ до будь-якої точки на поверхні земного супутника. Наразі в мене все. Пильнуйте за новинами на нашому сайті podrobnosti.ua. Я зичу вам вдалого дня і незабутніх вихідних. Залишайтесь з Інтером.